На цьому відео видно, як під час зрізання вольєрів у розпліднику мастифів собака виривається з клітки. Трапилося це сьогодні, коли представники виконавчої служби продовжили звільняти територію колишнього радіозаводу. Разом з ними працівники міськшеу, КТП-1728 та поліцейські. Керуються вони судовим рішенням. Керівник міськвідділу виконавчої служби пояснює, пси небезпечні, тож журналістів всередину не пускають. До працівників поліції в притул прибігала така досить агресивна собака. Ну, єдине, що працівник Бойка встиг її забрати, не стріляли по собаці. Ну і, скажімо так, хлопці до останнього чекали, що теж треба віддати належне. Не одна собака вибігала, навіть кілька. І зараз демонтовуємо ці вольєри, які вільні, де є доступ, де є можливість це зробити, де відсутні собаки. 7 лютого виконавці забрали та відвезли у центр стерилізації тварин при КТП-1728 двох цуценят. Тиждень тому власниця Лариса Корицька їх забрала. Директорка центру Наталія Ющук підтвердила, номери чіпів собак збіглися зі вказаними у документах. Ми його годували кормом преміум-класу, він забрав абсолютно здорових собак. Собаки жили в будках, собаки перебували в захищеному від вітру вольєрі, сиділи в соломі. В них була вода, в них було харчування. Загалом нині демонтують 5 вольєрів, повідомив керівник міськвідділу виконавчої служби. Сьогодні собак не забираємо. Ну, в нас взагалі в рішенні про собак нічого немає. Собаки – це як майно, яке виявлено в процесі виконання. Але станом минулий раз ми 2 собаки забрали на КТП, на стерилізаційний центр. Цей раз немає такої можливості, тому що транспортний засіб спеціальний, який для транспортування цих собак, який має в собі клітки, зараз знаходиться в ремонті. Що буде, коли закінчиться порожня вольєра? Будемо шукати місце, де розмістити собак. Знаєте, то є звичайна така сітка, може трошки потовщі. На наші вольєри, наприклад, то вони більш міцні, будуть зберігатися, а подальше, що нам скажуть, те й зробимо. Ми їх не використовуємо для власних цілей і потреб, вони наразі в нас на зберіганні. Наталія Ющук розповідала раніше, що в розпліднику перебуває близько 400 псів. За її підрахунками, 40 собак вагітні, а виводок мастифів зазвичай становить 7-8 цуценят. Місце, куди їх можна відвести, досі не підшукали, пояснив Павло Якопчук. Володимир Струс, Ігор Прокопчук, новини UA Рівне.